У флагмана медицини Чернігівської області чергова обновка. Сьогодні хірургічне торакальне відділення Чернігівської обласної лікарні поповнилося новим ультрасучасним апаратом для штучної вентиляції легень. Обновка не коштувала лікарні ані копійки, адже надійшла у вигляді спонсорської допомоги. Важко переоцінити значимість і ціну цього подарунка, тому що наше відділення дуже спеціалізоване. Це відділення, яке займається якраз хірургічними втручаннями на легенях. І апарат експертного класу – це саме апарат штучної вентиляції експертного класу, тобто дуже високого класу. Це якраз саме те, що дозволить нам підтримувати реноме і рівень обласної лікарні і надавати допомогу хворим на тому рівні, на якому вона має надаватися. Вартість обладнання – більш ніж півмільйона гривень. Подібні апарати в обласній лікарні є, проте за рівнем сучасності та функціоналом цей буде першим. Вибором обладнання займалась Асоціація торакальних хірургів України. Враховуючи ту кількість хворих, які потребують якраз таке обладнання, це надзвичайно важливо. Апарат дорогий, реально дорогий, реально високої якості. Якби, я думаю, він пригодиться нашим людям. Він універсальний, у нього маса опцій, там до 60 режимів, в яких він може працювати і штучно вентилювати легені. Символічно, що допомога Чернігівській обласній лікарні надійшла напередодні Міжнародного дня волонтера.